Їдуть наші загонівці, загін швидкого реагування на Чорнобильську станцію. Ми їм веземо ліки, ми їм веземо медичне приладдя, тобто, в принципі, все по запиту, що вони нам надіслали, що вони попросили, максимально загрузили машину і сьогодні до них відправляємося. Перше, ми в Чорнобильську зону їздили десь близько півтора місяця тому. Навіть зараз, коли ти їдеш в Чорнобиль, то навкруги видно сліди окупації. ДСНС каже, що тут досі залишається більша частина лісів замінованих, тому ми ніколи не сходимо з доріг, тому що це небезпечно. Медична допомога була з МГТ, а це перша від вас. Це за це я вам дуже вдячна від цього колективу. Антибіотик візьміть. Ліки дуже потрібні. В якому плані? Тому що люди, будемо казати, вони знаходяться весь час тут. На вчора знаходилося 780 чоловік, працівників. В принципі, є необхідний маленький запас, який підтримує життєдіяльність нашого здравпункту для надання першої медичної допомоги, але не більше. Вам велике подяка від персоналу Чорнобильської атомної станції і персоналу нашого здравпункту за ту допомогу, яку ви нам надаєте. Це дуже важливо для нас в даний час. Велике вам дякую.